Повернемося до обговорення ситуації біля Бахмута. Євген Межевікін, командир тактичної групи, Герой України, полковник Збройних сил України, долучається зараз до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Євгене. Пане Євгене, як нас чути? Чую відмінно. Скажіть, будь ласка, нам, яка ситуація зараз біля Бахмута, як почалася ця доба? Ситуація, ну, як люблять і завжди кажуть всі військові і експерти, це обстановка складна, але контрольована. Доба розпочинається, як завжди, як і кожна доба, це з артилерійських обстрілів і спроб противника покращити своє положення. Тобто без змін. А у кого зараз от ініціатива біля Бахмуту? У нас чи все-таки у росіян? Ініціатива за нашим напрямком, вона, звісно, на нашому боці. Противник вже на протязі 2 тижнів намагається ініціативу перехопити, проводячи постійні штурми маленькими групами, великими штурмовими загонами з залученням техніки, танків, бойових броньованих машин, що БМП-1, БМП-2, БМП-3. Спроби у нього невдалі, втрачає особовий склад, втрачає техніку і, відповідно, тим самим демотивує свої підрозділи, що нам на руку, на користь і дає змогу для подальших дій. Ви кажете, що ворог втрачає і живу силу, і техніку, а якщо приблизно порахувати, скільки на добу ворог втрачає і живої сили, і техніки біля Бахмуту? Ні, ну на добу тут так не скажеш по техніці, тому що він не постійно, не кожен день, не в один і той самий час застосовує одні ті по кількості штурмові загони, підрозділи, то можна от на протязі тижня було знищено нашими підрозділами, було знищено 5 танків, близько 7 бойових броньованих машин, додатково автомобільна техніка, вантажна, легкова. Ну і особовий склад. В день приблизно підтверджено, те, що підтверджено засобами аеророзвідки, це близько 30 військовослужбовців в день він втрачає загиблені. Плюс додатково наші підрозділи на минулому тижні брали полонених, полонені з різних військових частин, із 4-ї бригади мотострілкової, і з 85-ї бригади. І належність, якщо брати з території Росії, це Якутія, полонені Челябинська область, Ленінградська область, пару чоловік з Луганської області. Були, тобі ж, різношерстні, призвані по мобілізації нещодавно. Ну, що можна додати? Питайте, що, може, щось додам. А що вони розповідають, от полонені, який взагалі от у їх війську моральний дух? Можливо, от щось чуєте через радіоперехоплення? Ну, по-перше, їх командири вводять в оману, не доводять обстановку, не доводять, який дійсний стан справ в цьому районі, куди їх відправили. Ставлять задачу на проведення штурмових дій. Ті, хто в обороні, то зрозуміло. Їх завели проводники, поставили, вони навіть не можуть залишити позиції більшість, тому що не знають, як вийти назад, не знають маршрутів. От. А ті, хто проводить, приймає участь в проведенні штурмових дій, наступальних дій, локальних, невеличких, то
Їм навіть не вказують, де ворог, ну, де ми знаходимося. Їм вказують напрямок, рубіж, на який вийти і зайняти окопи, в яких повинні знаходитись наші. Але це не точно. Може, під час там пересування буде зустрінути укропів. А так, все, район контрольований, позиції є. Їх закидують на техніки, збрасують з машин, і машини намагаються уйти. Ну, підтримку проводять, там ведуть вогонь. Не всі машини повертаються назад. Підриви на мінах, артилерія, протитанкові засоби. Але цю інформацію не доводять наступній штурмовій групі і не доводять наступній штурмовій групі. Тому вони ще, висуваючись, проводячи наступальні дії, вони ще думають, що перевага на їх боці. А як часто от ворог підтягує свої резерви в Бахмут? Резерви у них по живій силі вони підтягують постійно. Кожен тиждень приїжджає якийсь новий підрозділ. Новий підрозділ несе втрати, величезні втрати, і через тиждень вже обмежено готовий для виконання своїх завдань. Ну, особливо наступальних дій. Тому постійне підтягування резервів, поповнення особового складу і техніки. А скажіть, чи змінилась інтенсивність артилерійських обстрілів і от штурмових дій ворога? Артилерійські обстріли не зменшились, вони тільки збільшуються, але бувають дні, це, мабуть, коли вже зменшується кількість боєприпасів, очікується підвезення, поповнення боєкомплекту до артилерійських систем, то іноді бувають дні, це зменшення інтенсивності обстрілів, але якщо ми розпочинаємо просування вперед, відповідно, вони залучають свої резерви. Пане Євгене, на вашу думку, повне оточення Бахмута – це питання часу? Звісно, питання часу і оточення Бахмуту, і звільнення Бахмуту, і звільнення Горлівки, і Донецька, і Луганська. Це питання часу все. Але які плани майбутні в наших військових частин, підрозділів, ну, то окреме питання і не відкрите. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Євген Межевікін, командир тактичної групи, Герой України, полковник Збройних сил України.